партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 8 червня іменини відзначають Георгій, Іван, Олена та Макар. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом, Божого благословіння вам та усіх ласк. А от якою буде погода 8 червня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 8 червня. На Тернопільщині прогнозують мгливу хмарність. Вночі місцями, а вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 тепла. Вдень 23-28 тепла. Мене звати Страхоцька Вікторія. Я навчаюся у Вишнівчицькій загальноосвітній школі. Я вам хочу прочитати прогноз погоди на 8 червня. В Тернополі 8 червня прогнозують мінливу хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вдень град, вночі та вранці слабкий туман. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень 24-26 градусів тепла. Дякую вам. Я ще хочу передати привіт своїй Алінці, тому що у неї сьогодні день народження, і сьогодні виповняється 5 років. 8 червня народному календарі день карпа Корополова. Люди здавна казали, це вдалий день для рибалок, бо в день карпа добре коропи ловляться. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарних вихідних і сприятливої для цього погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.